Этого часа в этой студии сейчас находится Евгений Яранцев, участник блокады Крыма и экс-боец Айдара. И Сергей Костинский, по старой памяти представляем как член Нацрады по вопросам телевидения и радиовещания с 15 по 20 год. Сейчас у тебя уже, наверное, новый статус. Как тебя лучше теперь представить? Громадський діяч. Я гадаю, що це буде правильно. Мы говорим о событиях, которые произошли 7 лет назад под стенами крымского парламента, когда 15 тысяч человек вышли на защиту целостности Украины, им противостояли пророссийские активисты, в том числе и русское единство во главе с Сергеем Аксеновым, нынешним главой, оккупационным главой Крыма. Было много завезенных казачков из России, и именно этот день с прошлого года считается официальным днем сопротивления оккупации Автономной Республики Крым и города Севастополя. Этот указ подписал Владимир Зеленский, он теперь отмечается на государственном уровне. И сегодня, по случаю этого дня, Владимир Зеленский выступил с обращением. Давайте послушаем, что сказал президент. Дорогі громадяни, рівно 7 років тому, 26 лютого 2014 року в українському Сімферополі відбувся найчисельніший мітинг на підтримку територіальної цілісності України, в якому взяли участь десятки тисяч кримчан. В пам'ять про їх громадянську позицію та мужність 26 лютого встановлено в Україні Днем спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополь. Ми ніколи не забудемо події 7-річної давнини. Крим був серцем України. Сонячним, добрим, світлим. 7 років тому у нас вирвали серце. Ми ніколи не забудемо, хто це зробив. І ніколи не забудемо, хто дозволив це зробити. Дехто переконував, що вирвав наше серце законно і ввічливо. А тепер, стискаючи його в руках, щиро дивується, чому Україна ображена, чому не хоче мати добрих відносин, чому стільки ненависті, чому Україна не може цього забути і пробачити. Що потрібно, аби Україна змогла знову радісно та щиро посміхнутись? Все просто. Треба повернути її серце, повернути півострів Крим. На жаль, поки що цього не сталося. Але нашу пам'ять анексувати нікому не вдасться. Пам'ять про те, що Крим залишається окупованим, що гарантіями безпеки та міжнародним правом брутально витерли черевики. Що відбувається активна мілітаризація регіону, що в Криму регулярно порушуються права українців та кримських татар. Переслідується свобода, свобода слова, мислення, релігії. Ув'язнюються громадські активісти та журналісти. І наразі Російська Федерація утримує більше 100 політичних в'язнів з Криму. Зараз ми нарешті робимо реальні кроки на шляху до вирішення всіх цих питань. І разом з міжнародними партнерами України напередодні Дня Незалежності України в Києві відбудеться перше засідання Кримської платформи. Це ініційований Україною міжнародний майданчик для пошуку та подальшого втілення у життя комплексу заходів для деокупації півострову та захисту прав кримчан. Сьогодні мною підписано указ про окремі заходи, спрямовані на деокупацію та реінтеграцію півострову Крим. Зокрема, уряду доручена організація та запуск Кримської платформи, а також заходи для розвитку і підтримки кримсько-татарської мови, культури та захисту прав мешканців анексованого Криму. Я щиро вірю, що настане день, коли я зможу скасувати власний указ
Просто тому, що він втратить актуальність і Крим повернеться до складу України. Ми збережемо пам'ять про всіх, хто не побоявся 26 лютого 2014 року сказати: Крим – це Україна. І зробимо все, аби ця теза більше ніколи і ні в кого не викликала сумніву. Любий Крим, на тебе чекає вся Україна. Ласкаво просимо, зазвичай кажуть гостям. А рідним кажуть, з нетерпінням чекаємо вдома. Дорогие крымчане, пора возвращаться домой. Ждем, верим, любим. Народ Украины. Вот такое традиционно эмоциональное выступление президента. Мы его, конечно, сейчас обязательно обсудим, но перед этим несколько новостей уже о событиях сегодняшнего дня, которые происходят в Украине. Вот одна из них – это крымско-татарский флаг рядом с государственным подняли у здания Херсонской областной администрации. Вот ко дню крымского сопротивления, российской оккупации, там исполнили украинские и крымско-татарские гимны. И глава Херсонского областного совета городского Меджлиса Ибрагим Сулейманов считает это символом солидарности украинцев и крымских татар. И он уверен, что такие мероприятия вдохновляют на борьбу наших соотечественников в оккупированном Крыму. Еще одна новость сегодня пришла с КПВВ Чонгар. Там сине-желтый и золотой тамгой флаги теперь развиваются на административной границе оккупированным Крымом. На КПВ, как я сказал, Чонгар приехала автоколонна с национальными украинскими и крымско-татарскими знаменами. И традиционно каждый год в день крымского сопротивления российской оккупации на админгранице собираются люди, которые вспоминают события 2014 года, вспоминают дни российской оккупации и говорят, что сопротивление захватчику не прекращается все эти 7 лет. Именно поэтому оккупационная власть постоянно преследует несогласных. Вот давайте послушаем, что об этом говорят. Но, к счастью, надо признать, что, несмотря на 7-й год оккупации, крымско-татарский народ и все проукраинские граждане, проживающие в Крыму, кричат, что Крым – это Украина. Но я надеюсь, что эта оккупация не продлится долго. И мы вернемся на свою родину. И Крым действительно уже конкретно, как сегодня кричат в Крыму, Крым – это Украина, и над Крымом поднимутся флаги украинского и крымско-татарского народа. Вот такие события сейчас происходят в Украине. Их с каждой минутой приходит информация, что в день сопротивления вспоминают то в одном, то в другом областном центре. Об этом мы будем подробно рассказывать сегодня в течение дня. А сейчас давайте обговорим все-таки традиционно эмоциональное выступление Владимира Зеленского. Вот, Евгений, ваше мнение по поводу того, что правильного сказал президент, или, может быть, это должны быть другие слова? Естественно, президент все всегда говорит правильно. Я бы хотел немножко добавить. Когда президент говорит, что крымчане добро пожаловать в Украину, я бы добавил, ну не все. Почему не все? Те, кто приехал из России, считают сейчас себя крымчанами, ни в коем случае не должны оставаться на деоккупированной территории Крыма. Раз. И пособники оккупантов. Два. То есть полиция, прокуратура, СБУ, которое перешло
в немалом проценте ФСБ, эти люди должны Крым покинуть при всех условиях. Может быть, не надо сейчас запугивать людей? Может быть, вот сначала придем, потом решим? Решить лучше сейчас, чтобы у людей было четкое представление, что будет происходить дальше. Потом, когда это все произойдет, и произойдет оно безусловно, и, скорее всего, по очень плохому сценарию, то есть... Что такое плохой сценарий, в вашем понимании? Например, оккупанты разрушают экологическую систему Крыма. Я звоню своим знакомым, они там плюются и говорят, у нас тут засуха, скоро будут пыльные бури. Исчезли целые отрасли сельского хозяйства, как рисоведение, разведение риса, кое-какие виноградники пересохли, несколько рек исчезло в Крыму. Кто за это отвечать будет? Так не бывает, что махали флагами, Путин введи, мы Россия, и когда все возвращается, говорит, мы не знали, мы не думали, мы не хотели. И, может быть, можно было как-то так разбираться на бумаге и по закону. Кстати, по какому закону? По украинскому или по русскому? Да, причем тут будем разбираться. Если бы не кровь. Я знаю нескольких крымчан, русских, украинских, несколько крымлы, которые погибли в 2014-2015 году в нашем батальоне. Что с этим делать? Сергій. Мені не сподобалася промова Володимира Зеленського, хоча формально вона була, дійсно, я погоджуюся, правильною. І багато речей було правильно сказано, але концептуально, знаєте, я дуже важко переживаю цей день, і мені важко зараз сформулювати такі раціональні речі, тому що всі, хто виїхали з Криму, всі, хто залишилися в Криму, для всіх нас стало великою травмою. Я не відчув в цій промові, що це є промова президента, який бореться за звільнення Криму, який бореться за звільнення Донецької, оккупованных частин Донецкой и Луганской области. В конце, если отбросить эмоции, Владимир Зеленский сказал, что подписаны указы, разработаны программы, запуск крымской платформы, программа поддержки крымско-татарского языка, поддержка тех, хто пострадав від окупації. Ну, я готовий проговорити і ці історії. Дивіться, підтримка кримсько-татарського народу – це правильний напрямок роботи щодо підтримки кримсько-татарської культури, мови. Можна було декілька слів кримсько-татарською мовою, до речі, сказати. Я чув українську, я чув російську мову, але корінним народом Криму є кримські татари. І я думаю, що кримські татари, які дивилися цей виступ Володимира Зеленського, вони хотіли би почути слова своєї мови. Якщо ти зараз пропонуєш позиції щодо захисту твоєї культури, то це було б дуже доречно, я вважаю. Це перше. Друга історія. Для мене підтримка кримсько-татарського народу дуже сильно пов'язана, в тому числі з підтримкою кримсько-татарського телеканалу АТР. Це дуже принципове питання, тому що дуже часто в політиках, які реалізуються сьогоднішньою владою, форма і зміст, вони не сходяться в одне ціле. Заявляються, декларуються багато позицій на підтримку, але фактично робиться зворотньо. Сьогодні ми вдруге за 2 роки стикаємося з ситуацією, коли залишено без державного фінансування кримсько-татарський телеканал. Маленький кримсько-татарський холдинг, який включає інформаційне агентство, і телеканал, і радіостанцію «Майдан». Підтримка цих медіа – це і є практичний крок на підтримку кримсько-татарського народу. Всі кримські татари сьогодні можуть дивитися цей телеканал через супутник, слухати радіостанцію. Поки є всі можливості. І це перше, що мав сказати Володимир Зеленський. Я хочу нагадати, що минулого року, 26 лютого, він пообіцяв фінансування. Сьогодні... в тому році він його виконав. І він виконав. В цьому році він промовчав. І він заявив про те, що ми будемо підтримувати кримсько-татарську мову. Це правильний крок, але недостатній. На 7-му році вже недостатній. Друге, Кримська платформа. Я всіляко вітаю всі дії, які спрямовані на
актуалізацію питання повернення Криму Україні, залучення наших стейкхолдерів, залучення міжнародної спільноти. Але поки що Кримська платформа, вона також працює як ідея. Є місце, де ми можемо говорити про Крим. А яке змістовне наповнення роботи цієї Кримської платформи? Що конкретно пропонується вирішити в рамках цієї платформи? Просто зібратися і просто сказати, що Крим – це Україна? Добре, ми це говоримо з 2014 року. Що далі? Я вважаю, що на сьогоднішній день президент, який дійсно хоче, прагне звільнити окуповані території українські і відновити територіальну цілісність України, він має говорити про абсолютно практичні речі. Він має бути чесним з тими людьми, які чекають на те, що Україна повернеться. І ця чесність, вона дасть набагато більше для повернення Криму. Треба чесно сказати, що ми здійснюємо дипломатичні кроки, але ми точно розуміємо, що цього недостатньо. І що на сьогоднішній день ми готуємося до будь-яких сценаріїв повернення Криму. І це було би правильно сказати так. Тому що, якщо говорити про фактичну сторону, це моя особиста думка, друзі, вона може вам не сподобатися, але вона полягає в тому, що тільки дипломатичними кроками ми Крим не повернемо. Тільки дипломатичними кроками ми Донецьк і Луганськ не повернемо. Вы имеете в виду, что нужно еще Звичайно. боевые действия? Звичайно. Но мы можем у Евгения спросить, насколько мы были готовы тогда и готовы сейчас, вот учитывая ваш боевой опыт, насколько это будет эффективно? Вы имеете в виду 2014 год? Я имею в виду сейчас, кроме дипломатических методов деоккупации, использовать и военные. Нужно брать пример с цивилизованных стран, они одинаково эффективно используют и военное, и дипломатическое. И одна часть дипломатическая дополняет военную, и наоборот. По-другому не получится. Мы имеем дело с фашистской страной. На дипломатия не сработает. Ни на Путина, ни на его банду, и даже не на местных, которые отравлены там этой фашистской пропагандой. Судеты освобождали, возвращали Чехословакии и военным, и дипломатическим. Сначала было военное решение вопроса, потом дипломатическое. Ну, мы можем вспоминать и хорватский сценарий. И хорватский сценарий, и все страны решают подобные вопросы только в комплексе, и дипломатическими, и военными мерами. И Владимир Александрович убедительно говорит, одинаково убедительно говорит противоположные вещи. И про мир в глазах Путина он рассказывал убедительно, и про возвращение в Крым сейчас рассказывает убедительно. Но я думаю, что слова мало чего значат, а значит действия. Финансирование единственной крымско-татарской телекомпании до сих пор не осуществилось. Вот это действие. А разговаривать по телевизору о платформах, хороших разговорах и важных решениях можно сколько угодно. От этого Крым не вернется. Вот воды нету, вот это решение. Крымская платформа – это разговоры. Надо пока людей занять. посмотрим до августа, чисто. Тобто, що очікується від держави? Розуміння, що повернення – це складний, комплексний процес, який починається з питання комфорту оформлення документів і перетину адмінмежі, і закінчується тим, що держава декларує, ми сьогодні на всіх рівнях готові до повернення тимчасово окупованих територій. І досвід Азербайджану показав, що країна, яка готується до цього, яка планує такі речі, вона рано чи пізно, скільки б років не минуло, вона досягає своєї мети. І просто давайте дивитися, як Росія втілювала свої плани. Вона користувалася тим складним станом, в якому знаходилися її сусіди, і користуючись цим, вона втілювала свої зовнішньополітичні плани. Так само має планувати свою діяльність і українські уряди, розуміючи, що рано чи пізно виникне вікно можливостей, які ми маємо бути готові реалізувати в будь-який момент.
і на сході, і на півдні країни. Про це треба чесно говорити. Який плюс я бачу? Я бачу, що за 7 років здійснилося насправді дуже важливе. В 2014 році мені було неприємно чути від великої кількості українців, які жили на материку, про те, що, можливо, нам і не потрібно нічого повертати. Може, кримчани самі захотіли жити в Росії, нехай таки буде, в принципі, ми підемо своїм шляхом. За ці 7 років змінилася ситуація корінним чином. Сьогодні практично немає українців, який би сказав такі слова. Сьогодні більшість українців, категорична більшість, не дай Боже, якийсь політик собі дозволить так говорити, так закінчиться його кар'єра буквально в той самий день. Всі об'єднуються навколо питання Криму. І всі ми розуміємо, це слово, цитую слова Павла Казаріна про те, що все почалося з Криму і все закінчиться Кримом, в тому числі для Російської Федерації. І я дуже радий тому, що навколо цієї думки сьогодні відбувається консолідація української нації. І сьогодні це настільки важливо, що саме українці в такій же манері можуть пред'являти росіянам словами героїв Балабанова за Сімферополь і за Севастополь ви нам відповісте. Давайте вспомним тот день, 26-14 года. Что вы делали в тот момент? Как вы его воспринимали? Что для вас это было? Ну, почну я. Знаєте, я поділюся своїми враженнями буквально коротко, тому що я дуже не люблю повертатися в ці дні. Я вважаю, що в ті дні померло одне життя і з'явилося інше. Я вважаю, що в моєму житті все змінилося таким чином, що повернути минуле вже буде неможливо. В той час я займався бізнесом, я представляв сегмент малого підприємництва, і мій офіс знаходився буквально в декілька хвилинах від Кримського парламенту. І коли почався мітинг, то весь наш офіс, всі ми були там на підтримку, і разом, я це багато разів говорив, що ми скандинували «Слава Україні», «Крим – це Україна» і «Аллаху Акбар». Всі разом. І кримські татари, і українці, і етнічні росіяни, які теж там були, теж підтримували територіальну цілісність України. І я думаю, що саме той день змінив життя всіх нас. І нещодавно у нас було таке обговорення з друзями, переселенцями про те, багато хто виїхав сьогодні формально, можливо, реалізували себе десь, відкрили себе, змогли робити те, що, можливо, ніколи не могли навіть і мріяти в Києві, працювати на різних посадах, реалізовувати великі проєкти. Але ми зійшлися на думці, що це стало великою травмою для нас. І для великої частини з нас, якщо б можна було повернути ті події назад і відмовитися від сьогоднішнього дня, багато хто з нас на це пішов би. Тому що в той день було зламане наше життя, яке було щасливим, яке було гарним, яке було... Ми жили самі обираючи свій шлях. А зараз ми живемо в умовах, коли за нас обрали, як і де нам бути. Евгений, вы помните этот день? Да, я был на территории феодосийских морпехов наших, и мы то ли отбивали штурм этих казаков, этих сумасшедших, то ли готовились отбивать. Ну, в общем, меня вот именно с тех дней твердое убеждение, что невозможно никакими переговорами решить будет крымский вопрос военным путем. А потом уже дипломатия или в процессе дипломатии. И их остановить невозможно. Еще у меня с тех пор, в общем, Феодосию взяли, 50-70 морских пехотинцев из Севастополя. Это 50-тысячный город. Если бы у нас тогда было оружие, то... У вас это у кого? У украинцев. Если бы было разрешение на оружие,
то не так просто бы все прошло для оккупантов. И вот я хочу сказать, что сколько? 7 лет прошло, и все жуют этот вопрос о огнестреле, о короткостволе. Ну что такое? Война идет. Если бы тогда у нас было оружие, мы бы смогли сопротивляться. Ну, 50 человек уж во всяком случае нашлось бы из 50-тысячной Феодосии. Вместо этого вот это чувство полной беспомощности перед вооруженным противником. Вот. С момента приезда в Айдар я уже с оружием не расставался. И сейчас у меня есть автомат. Да и у моих многих побратимов. Еще хочу сказать, что когда начались боевые действия весной и летом 2014 года, что первыми начали стрелять на поражение по противнику, это жители Крыма, Донецка и Луганска. Потому что они видели русский мир вплотную и знали, что эту раковую опухоль нужно уничтожать. А по-другому с этим никак не справиться. Вот если бы, вы говорите, можно было вернуться, и вы бы тогда не отказались бы от этого, а можно, ну, мы опять говорим о таком сослагательном наклонении, как-то изменить ситуацию именно тогда, 26 числа? 26 числа, я думаю, що змінити ситуацію було неможливо в тих умовах, які були, тому що в той момент вертикаль державна руйнувалася, прийшла нова влада, прийшли лідери Майдану, а вся вертикаль була побудована не просто під партію регіонів, вона була побудована під окрему особою – Віктора Януковича. І саме ця вертикаль відкривала брами для російських військ в Криму. Саме люди, які призначалися Віктором Януковичем, люди, які мали відношення до партії регіонів. І в той момент взяти ситуацію під контроль було дуже важко. І зараз, мені здається, сталося те, що сталося. І ми можемо багато гадати про те, що треба було зробити. Відповідь дуже проста. Треба було робити з 91-го року. І це треба було робити не тільки в Криму, але й у всіх регіонах України. Тому я підтримую позицію, що там Криму не приділяли уваги, нікому не приділяли уваги. На жаль, суспільство в свій час, в 90-х роках, зробило ставку на еліти, які представляли радянську номенклатуру. Ми фактично були ще Українською Радянською Соціалістичною Республікою. Ми стали справжньою країною тільки після 2014 року, після цих подій. Ця агресія допомогла Україні зняти останні ці всі реліктові елементи радянської політичної системи. Точно допомогла? Я думаю, я не думаю, я абсолютно в цьому впевнений. Я абсолютно впевнений, що сьогодні Україна сильніша як ніколи, і саме сьогоднішня Україна має велике майбутнє. Це Україна, яка має майбутнє європейської країни. Це Україна, яка має майбутнє такої, яка відновила свою територіальну цілісність. Абсолютно інша ситуація, і ми можемо це прослідити з будь-якої сфери. Для мене показово це те, що це Україна, де відновлюється статус української мови, української культури, де відновилося поняття української нації. Коли дискурс суспільний будується навколо таких речей, це означає, що у держави все добре. Вона рухається в правильному напрямку, навіть якщо суспільство помиляється і обирає не тих президентів. Ви теж так думаєте? Да, это был жестокий, но необходимый урок. И, кстати, нам повезло Украине в очередной раз, что мы прошли через этот урок, не потеряв большую часть территории, а только 2 огрызка, ну и Крым, конечно. До конца ли этот урок выучен? Вот, хочется понять. Урок получен. То, что вопрос, усвоен он или нет. Посмотрите, только на 7-й год начали закрывать коллаборантские каналы, предъявили Мельничуку и Шарию. Это 7-й год, 7 лет льется кровь, и понятно, кто убивает украинских солдат. Россия убивает украинских солдат. И в то же время российские коллаборанты совершенно откровенно вещают с экрана на всю Украину. Ну хорошо, с ними сейчас начинают разбираться. Теперь вопрос.
с коллаборантами разбираются. А что с проукраинским единственным телеканалом, который вещает на Крым? Где финансирование? Да, я понимаю, что вам тоже болит, Это как и не нам, очень этот похоже вопрос. на, так сказать, выученный урок. Экзамен мы пока еще не сдали. Мы об этом уже начали говорить, Сергей уже об этом говорил, что Крыму не уделяли должного внимания, По-моему, это такая ситуация и до сих пор. Вот, а вы говорили о том, что есть слова, есть действия. И вот если бы в 1991 году вместо территориальной автономии была бы национально-территориальная и сделана бы ставка на коренной народ, который, как оказалось для украинских чиновников из-за этих событий, единственное основное звено, связывающее Крым с Украиной, то, может быть, и не было бы того, что было, но, может быть, этот урок нужно уже выучить и исправить ошибки домашнего этого задания. Да пора бы уже, пора бы. Безусловно, Крым должен быть крымско-татарской автономией в составе Украины. А готова ли сегодня наша политическая элита на такие действия? Нет. Я можу сказати, що неважливо, хто готовий чи ні. Чи є люди, які готові за це боротися. Це набагато важливіше. І вони в політичній еліті є. Давайте. І це Сколько пальцев руки нужно для неважливо. этого? Та неважливо. Слухайте, починали захищати територіальну цілісність абсолютно десятки людей, потім до них приєднувалися. І я можу сказати, що національна територіальна автономія Криму, це той тренд, це шлях, який незворотній. І ми до цього абсолютно прийдемо. Неважливо, це сприймається зараз чи ні. Давайте будемо відверті в тому, що незалежність України теж свого часу не сприймала теж велика частина українців. Панування української мови на українській території теж не сприймала велика частина українців. Навіть зараз навіть в західних регіонах України можна зіткнутися з тим, що деякі люди не розуміють, навіщо їм спілкуватися, бо використовувати в публічному спілкуванні українську мову. Це все процес, і ми маємо, розуміючи, куди нам потрібно рухатися, це те, чого, до речі, немає сьогоднішньої влади, стратегічного розуміння. Коли в нас є з вами цілі, що ми маємо забезпечити, маємо розуміти, що все, що ми робимо, це процес. Важливо, щоб ми просто розуміли, в якому напрямку ми рухаємося. Так от, ми рухаємося в напрямку національно-територіальної автономії. Сьогодні, можливо, це десятки політиків, які офіційно підпишуться під цим гаслом. І я підписуюся під цим гаслом. Саме так і має бути. Завтра це будуть сотні людей. А післязавтра, якщо людина скаже, що це неправильно, політик, він так само не буде мати політичного майбутнього. Вы оптимист. Я абсолютно реаліст, я хочу вам сказати. С нами на связи Сергей Макрушин, журналист, крымчанин. Добрый день, Сергей. Добрый. Мы сегодня вспоминаем события 26 февраля 2014 года, говорим о том, выучены ли уроки, исправлены ли ошибки, чтобы этого не повторить и исправить ситуацию. Тебе как журналисту, который ведет крымскую тему и знает о том, что делается для деоккупации, о том, что происходит в оккупированном Крыму, вот как журналисту, как тебе видится, что сделано сегодня для того, чтобы приблизить деоккупацию? Вот мы сегодня пытались там назвать хотя бы 3 пункта, которые реально бы приблизили нас к освобождению Крыма. Вот с твоей точки зрения. Складно назвати якісь 3 пункти, тому що кримська тема і кримські процеси, вони дуже складні. І сперечатися навколо різних питань можна дуже довго. Але що можна сказати напевне? Що як і в лютому 2014 року, так і в лютому 2021 року ми маємо, перш за все, громадянський спротив окупації Криму. Державна політика, вона вибудовується дуже важко і дуже часто вона видається непослідовною, коли в нас змінюється влада, то якимось чином так часто не беруться ті напрацювання, які були минулої влади, для того, щоб їх доводити далі. Якось змінюється
ця політика по Криму, і як наслідок вона стає непослідовною. В авангарді боротьби з російською окупацією Криму в нас досі громадянське суспільство, у нас досі в цьому авангарді боротьби правозахисники, які працюють як безпосередньо на території Криму, так і ті правозахисники, які моніторять ситуацію з континентальної України і комунікують з міжнародними інституціями. Звісно, держава веде свою кримську політику. Звісно, вибудовується якась стратегія, її можна бачити. Так? Ми бачимо, що зараз створюється міжнародна платформа в Криму. Можна багато говорити про те, наскільки це ефективний чи неефективний механізм. Врешті ми побачимо, як буде працювати. Але що можна сказати впевнено, що всі 7 років спротив триває. Спротив триває як безпосередньо в Криму, так і на материковій часті України, так і з міжнародною спільнотою ведеться комунікація, але в авангарді цього процесу саме громадянське суспільство. То есть на сегодняшний день назвать 3 каких-то ключевых действия власти, неважно какой, которая бы приблизила бы до оккупацию Крыма. Ну, як журналіст я можу сказати, що, наприклад, надзвичайно важливим є розбудова мовлення на територію тимчасово окупованого Криму. Там ми бачимо, що в Криму існує певна така інформаційна завіса, там медіапростір тотально контролюється окупаційною владою. Тут стратегічно важливо, щоб працював телеканал АТР, щоб було радіомовлення на територію тимчасово окупованого півострова, щоб було телевізійне мовлення, щоб в кримчан була можливість отримувати інформацію від засобів масової інформації з вільної території. Бо ми знаємо, як подають події і в Криму, і на території частини України, ті ЗМІ, які контролюють окупантами. Тут дуже важливо, так? Тут один з таких головних напрямків Кримського фронту наразі, коли ми маємо ту ситуацію, яку маємо, це, звісно, те, що відбувається в інформаційному просторі. Дуже важливо те, що відбувається на адміністративному кордоні, коли кримчани виїжджають на материкову частину України, вони бачать, як змінюється країна. Вони бачать і проблеми, так? Вони бачать і здобутки. І це найкращий показник того, як далі розвивається Україна, так? І кримчани можуть його бачити, можуть доторкнутися до цього. Тому ось питання, наприклад, розбудови цих ЦНАПів, ті підтримки, про якого казали, і цей процес тривав. Він тривав і за попередньої влади, і продовжився за цієї влади. Тут, до речі, одна з тих історій, які не те, щоб успіху, але та історія, яка продовжується, і це дуже важливо. І ми бачимо вже врешті результат. Можна багато сперечатися, яка саме влада до цього доклала зусиль. Як мені здається, що це якраз приклад таких все ж таки послідовних кроків. Ось так, і можна обговорювати, так, можна, що дуже важливим був крок припинення постачання ресурсів на тимчасово окуповану територію. Ми мали ганебний договір про постачання електроенергії на територію Криму. І ми мало не стали мати таку ситуацію, коли ще є вода на територію Криму прийшла. І тут теж рішення приймалося, я повторююсь, що тут рішення приймала не стільки влада, скільки діяла або громадянське суспільство, як у випадку з енергоблокадою Криму, і просто тоді, коли перекривали Північно-Кримський канал, так, тоді допомогли це зробити, зокрема, херсонські фермери, теж і представники суспільства. Ми бачимо, що суспільство і волонтерська спільнота, вони, звісно, вони швидше реагують на ці всі виклики, які стоять на Кримському напрямку, і даються до дій швидше. А держава добре думає, добре розвивається. Личный вопрос, Сергей. Вот какие эмоции ты испытываешь сегодня, вспоминая тот день 7-летней давности? Что это? Утерянная возможность, разочарование, наоборот, гордость за то, что вышли и оказали сопротивление? Вот. По-перше, особисто я не сприймаю дату 26 лютого як якусь трагедію.
Насправді, що відбулося в той день? В окупантів був певний план дій, і вони намагалися його втілити. Ті люди, які вийшли з проукраїнською позицією, які вийшли боронити територіальну цілісність України, вони зірвали ці плани окупантів. Не було тієї ситуації, коли оточена російськими триколорами Верховна Рада Автономної Республіки Крим голосує за проведення референдуму під ці там якісь там гасла проросійські. Да? Не було врешті цієї картинки. Того засідання Верховної Ради не сталося за сепаратистською повісткою, і окупанти були вимушені захопити Верховну Раду Криму, зганяти туди депутатів, і все одно вони не зібрали форум, все одно ми не бачили цієї картинки, як вони голосують там за уряд Аксьонова і так далі. І вони мусили вдатися до плану Б. План Б – це нахабне захоплення, це бачить вже весь світ, тому Росія зараз не має на руках тих козирів, так, які вона намагалася собі створити в Криму. Події 26 лютого вони зруйнували початковий сценарій такого прикриття, такої легалізації окупації Кримського півострову, і це має дуже великий вплив на всі ті події, які відбуваються вже 7 років по тому. Тому це не день трагедії, це день, коли ми маємо розуміти, що наше майбутнє, воно залежить від нас, воно в наших руках. І навіть коли за нашими спинами відбулася вже зрада, ми пам'ятаємо, що тоді і поліція вже діяла, так, підігравала окупантам, і Служба безпеки України в Криму вже працювала фактично на окупантів, але ми знаємо, що якоюсь мірою ця ситуація і наше майбутнє залежить від нас. Люди, які вийшли під Верховну Раду Автономної Республіки Крим 26 лютого 2014 року, вони це довели. Можливо, це для когось не виглядає очевидно, але треба замислитись, а якби Росія реалізувала все, що вона запланувала, так, і все пішло за тим першим її сценарієм, чи мала б Україна таку підтримку у світі, чи побачив би світ насправді, що відбулося в Криму, якби ті люди, про яких ми сьогодні говоримо, ті кримчани, ті справжні патріоти Кримського півострову, якби вони не вийшли в той день під будівлю Верховної Ради. Благодарю, Сергей. Сергей Макрушин, журналист, был с нами на связи. Мы вспоминали о событиях 26 февраля и говорили о его отношении к этому дню. Наше время подходит к концу, поэтому буквально очень коротко такой блиц-вопрос и блиц-ответ. Вот если бы этот день повторился бы сегодня, что сделали, чтобы вы изменили в этом дне, Евгений? Нужно было стрелять по оккупантам, которые блокировали морпехов. Сергій? Складне питання. Я точно знаю, що я би робив після цього, і для того, щоб робота для своєї держави була більш ефективною. Мені здається, що зупинити в той час було дуже складно, тому що це, як показала ситуація, не залежить від громадянського суспільства. Ця проблема мала вирішуватися на рівні держави. Благодарю вас за то, что пришли к нам в гости. Евгений Ранцев, экс-участник батальона «Айдар», и громадский дьяч Сергей Костинский были с нами в эфире. Мой час подошел к концу. Следующий этап, эстафету нашего марафона подхватят Гульсум Халилова и Шевкет Наматулаев. А прежде чем они приступят к работе, я предлагаю еще раз посмотреть о том, как это было 7 лет назад, 26 февраля 2014 года. У нас нет сепаратистских лозунгов сегодня, успокойтесь, пожалуйста, все нормально. То есть, как бы, сегодня Крым, сегодня это автономная республика Крым, она в составе Украины находится.
И мы не позволим нарушать целостность Украины и заявлять от имени народов всех в Крыму какой-то банды, кучки провокаторов. Победил!